важкий день загалом для України і для Львова також. Ми перебуваємо на одній з локацій, де і було влучання. Хочу сказати, що, звісно, коли приїжджаєш на місце таких влучань, перша реакція – це шок, адже, ну, звісно, інакше реагувати на це не можна. Однак тут було дещо по-іншому, адже дуже багато полюки, дуже багато попелу було навколо. Таке враження, що зима прийшла набагато раніше, ніж ми могли очікувати. Серйозні руйнування, дуже важкі наслідки. Правильно зазначили про те, що це старі будинки, вони є пам'ятками архітектури. І через це одна є із труднощей при розборі завалів. Ми поспілкувалися з рятувальниками. До речі, їх тут понад 150 людей постійно працювали від самого моменту влучання. Понад 6 годин вони безперервно працювали. Кажуть, через те, що будинки старі, дерев'яні перекриття, дерев'яні подекуди сходові клітки. Через це важко деблокувати людей, які можуть знаходитися під завалами. Обмежене місце, де можна працювати, де можна взагалі оці розбирати завали. Тому і довго тривали пошуково-рятувальні роботи. На щастя, під завалами не знайшли людей, тобто тих, яких до того дістали. Раніше це 12 людей на двох локаціях, їх вдалося врятувати, їм надали усю необхідну допомогу. Однак потім з'явилася інформація, зокрема, і деяких офіційних джерел, зокрема Козицький писав, очільник Львівської обласної військової адміністрації, про те, що можуть бути під завалами люди. І тут на місці була чимала напруга, так, і родичі, і сусіди, і загалом люди, які не змогли зв'язатися з мешканцями цих будинків, приїхали сюди, вони чекали, бодай, якихось звісток, можливо, чи їхні родичі, близькі, знайомі під завалами, однак, на щастя, не знайшло. Також, ну, крім того, що руйнування є дуже серйозні, хочу показати, наприклад, позаду мене на дереві є віконна рама, тобто за кількадесят метрів від будинку вона вилетіла. Такої сили був удар. Ось про такого воюють росіяни. Вони воюють проти старих архітектурних пам'яток, вони воюють проти львів'ян, які ще вранці готувалися йти хто до школи, хто на роботу. І хочу продемонструвати також фотографію, яку опублікував міський голова Львова Андрій Садовий, про те, наскільки це є важка трагедія для всіх. Серед 7 загиблих людей, про яких відомо станом на зараз, загинула майже ціла сім'я. На фото, яке опублікував мер Львова, є пані Євгенія і троє її доньок Ярина, Дарина та Емілія. Вони усі загинули сьогодні вранці у Львові під час цієї масованої атаки росіян. Чоловік її вижив, він зараз якраз, чи був на місці, невідомо, однак отака трагедія, цілими сім'ями вбивають росіяни, українці, вбивають за понад 1000 кілометрів від фронту. Про саму складність атаки хочу ще коротко сказати, була вона комбінованою, коли ми якраз починали добиратися на місце події ще вранці. Спочатку було чути про те, що є шахеди, десь неподалік Львова була робота по шахедах, однак потім вже і повітряні сили, і різні моніторингові пабліки написали про те, що на Львів з кількох сторін йдуть ракети, ймовірно, крилаті. А потім ще й було повідомлення про кинджали, балістичні ракети, які запустили в напрямку. Буквально кілька хвилин, от більше не можу сказати, відколи я побачив повідомлення і почулися, от пронали ці потужні вибухи. Львів не часто відчував такі вибухи, були дуже потужні, і ймовірно, і це якраз наслідки оцих влучань, можливо, збиття, можливо, не збиття, тому що повітряні сили не звітували про збиття цих двох кінжалів. Однак руйнування дуже серйозні на місці. Що ж, тут розгорнули штаб допомоги людям, які приходять на місце, які тут мешкали. Вони можуть скористатися всією необхідною допомогою. Тут і базові речі, якісь базові продукти, які їм дають. Крім того, базова психологічна допомога. І крім того, інша різна допомога, адже людям потрібно декому навіть шукати якісь інші власні квартири, місце для проживання, тому що бачимо, деякі частини будинків просто повністю зруйновані. І спілкувалися з першим заступником очільника області Андрієм Годиком, то він сказав, що будуть шукати якісь тимчасові рішення для того, щоб переселити людей, для того, щоб їм знайти якесь місце. Про те, що будуть відновлювати, як будуть відновлювати, що взагалі будуть робити, наразі невідомо. Будуть скликатися як і міські різні комісії, так і обласні, і вже потім буде відомо, що буде далі. Ось така ситуація дуже непроста, дуже трагічна загалом для Львова, для всієї України. Однак ми продовжуємо залишатися на місці подій, також будемо і на другій локації для того, щоб як тільки з'являться якісь новини, одразу розповісти про це вам. На цьому у мене все, студія. Богдане, буквально щойно отримали повідомлення про те, що наступний день, 5 вересня, оголошено у Львові днем жалоби. Ми долучаємося від імені всіх наших глядачів і глядачок до співчуттів родинам загиблих і тримаємо кулаки за тих людей, які отримали поранення і які, власне, втратили майно внаслідок цієї ворожої атаки. Тобі, Богдане, дякуємо за роботу.
Якщо можна, ще хотів би від себе додати буквально одну секунду. Якщо є можливість, то допомогти тим людям, які дійсно цього потребують. 100% будуть і різні рахунки і благодійних фондів та інших, але також можемо допомогти цим людям задонатити на Збройні Сили України, на Українську армію оборони, бо тільки таким чином ми можемо перемогти цього ворога, який підступно балістичними ракетами б'є по мирних будинках у Львові. Дякую. Долучаюся до твого заклику. Ще раз дякую. Богдану Пока, журналіст на прямому зв'язку зі Львова, був на зв'язку зі студією 24-го. Я ж нагадаю про наш збір, який в рамках фонду 24 ми продовжуємо разом із вами. Ну, передусім, вашій особі допомагати Силам оборони України, бо вас мільйони і десятки мільйонів наших глядачів. Я закликаю вас просто зараз закрити вже остаточно цей збір на авто для Сумського прикордонного загону, задонатити через QR-код, який бачите на своїх екранах, або ж за посиланням fund24tv.ua. Ну і ще варіант просто загуглити fund24, ви дуже швидко нас знайдете. 2-3-4 кліки, ви задонатите ту суму, яка є для вас комфортною. Сьогодні я вважаю, що будь-яка сума, ну як і завжди, є комфортно, але сьогодні точно треба задонатити. Ось ще точно розумію.